Друзі, усім доброго ранку! З вами, як завжди, гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій друг, товариш Максим Онікольчук, шеф-кухар закладу «Панорама». І Катюха. І Катерина Лунгу, я перекладу. Друзі, і сьогодні разом з вами ми будемо перевіряти рецепт з тіктоку. А що саме перевіряємо? Тушені пельмені в сливочном соусі з сиром. Що нам потрібно? Робимо фарш. Нам потрібно зробити пельмені. Катя сьогодні буде ліпити пельмені. О, да, це головна новина за сьогоднішню програму. Нарешті Катя щось буде робити на кухні, а не просто говорити. Нам потрібно зробити фарш. Друзі, окремо хочу, звичайно, подякувати нашому головному партнеру «Файномарк». Дякуємо, що ми з вами. Дякуємо, що у вашому супермаркеті завжди свіжі овочі, фрукти, м'ясо, морепродукти і багато-багато іншого. «Файномаркет» – супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ми додали, взяли цибулю, ав'ядіну. Щоб додати соковитості, ми візьмемо сало. Тут я Катюк схитрив, я вже його перебив на фарш. Ну правильно, щоб заощадити нам час. Макс, коли я вперше побачила у тіктоку цей рецепт тушені пельмені у пательні, як ти думаєш, вони взагалі нормальні будуть? Це буде смачно? Нормальні будуть. Чи смачно, не знаю. Ну, будемо. Ми якраз зараз тобі це і перевіримо. Будемо і перевіряти. Значить, ми зробили фарш, додали сюди цибулі, тепер додаємо сюди сіль, додаємо перець. Тепер перемішуємо це все разом. Як давно я мріяла, щоб ми з Максом приготували пельмені. Це ж страва, яку усі полюбляють, усі готують. У нас в Україні, звичайно, це вареники, традиційна національна страва. Але пельмені не менше полюбляють. Макс, скажи, будь ласка, у фарш можна додавати будь-яке м'ясо, хоч куряче? Хоч куряче. Фарш я вже приготував. Угу. Зараз приготуємо тісто. Нам потрібно небагато тіста, бо ліпити пельмені сьогодні тобі. Нам потрібно одне яйце, далі невелика кількість олії. Олії нам потрібно зовсім трішки, і далі нам потрібна вода. У мене завжди з тістом проблеми і взагалі щось робити – це не про мене. Добавляємо трішки солі і замішуємо наше тісто. От пельмені відомо вже напівфабрикат. Не хочете ліпити, не хочете робити фарш, тісто – підіть у «Файномаркет» і можна купити. Там великий вибір – і пельмені, і вареники. І піца. І піца також. І дуже смачна, між іншим. Щоб не готувати, я купувала. Яке тісто повинно бути за консистенцією? Трішки ризинковате, еластичне, але не забите. Не забите. Ну, одразу зрозуміло, не забите.
Кать, ну ти купуєш пельмені, звичайно, чоловіку завжди в файномаркеті. Так. Да. Про що ми можемо тобі балакати? Мій чоловік дуже полюбляє пельмені. І це дуже швидко, зручно, але калорійно. Тому нам, дівчата, треба думати за свою фігуру. Все, ми вимісили, тепер ми підмісимо його на столі, додаємо трішки муки. Давай, Макс, роби тісто, а я поки що хочу подякувати нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції Eurovision. Дякуємо, що ви з нами, що ви надаєте нам у центрі нашого міста LED-екран для реклами. Готово. Наше тісто готове. Ой, воно, да, таке м'якеньке, ти бачиш, воно повертає свою назад. Форму. Клас. Тепер твоя черга. О, Господи Боже мой. Я так мучу їх пити. Але треба допомагати. Говорила мені бабуся, Катя. Вчися робити пельмені, тобі треба буде чоловіку їх робити, а я бабушка, куплю. Я ходю в файномаркет. Куплю, не треба, тепер як завжди на усе місто. Я покажу, як я вмію що робити. Тісто я собі розкатав, тепер я зроблю формочкою кружочки. Потім прибираємо зайве тісто. У нас залишаються такі кружочки. Тепер беремо, поки Катя розкатає наш фарш. Ну, да. Беремо наші кружочки. Кладемо трішки фаршу. Взагалі я люблю пельмені такі здорові, щоб одним з'їв і не ївся. Ну, так як ми робимо ресторанні страви, то доведеться нам робити маленькі. І не забуваємо, що ми перевіряємо рецепт з Тік-Току. Да, да. А вони там були у Тік-Току не дуже великі, а маленькі. У цьому і була вся фішка. Взагалі, друзі, багато ходить легенд про пельмені, звідки вони прийшли. І перший, хто почав говорити про них, це був кулінар відомий Вільям Пахльопкін. І він сказав, що пельмені до нас прийшли у 14-15 столітті. І вони прийшли до нас з Уралу. А потім з Уралу пішли на Східну Азію, Японію та Китай. І саме, до речі, у Китаї дуже багато легенд ходить, як правильно їх робити, що вони означають і чому вони саме такої форми круглої. Так, все, я починаю робити. Так, Кать. Я своїх 10 навіть більше наліпив. Моя очередь чиліть, а твоя робота. Того я буду пити коктейлі панорами, а ти ліпи. Ти нормальний? Що це? Він не багато два коктейля? Ну, звичайно, вони смачні, я знаю, бо у панорамі тільки смачні страви і коктейлі. Дякуємо вам, панорама, але нагліє шеф-кухар. Так, ну що, наші пельмешки ми зробили, я це зробила. Тепер ми беремо сковорідку, розігріваємо спочатку сковорідку. Тобто ми їх не провалюємо, а ми одразу їх на пательню. Додаємо наше масло. В рецепті в Тік-Токі було вершкове масло, сливочне, а ми додаємо наше масло. Далі розігріваємо масло і тепер викладаємо наші пельмені. Ну, мої трошечки вийшли більше, бо ми, українські жінки, любимо пельмешки побільше. А в тебе щось такі. Маленькі. Незрачні. Хоча це перезліплюється. Хоча в Японії
використовують і роблять саме такі пельмені. І, до речі, для японців пельмені – це особлива страва. І є особливий символ, що в ніч перед Новим роком вони збираються усією родиною і починають ліпити. Тобто, як це відбувається? Вони зустріли Новий рік, все добре, а потім, після Нового року, там уночі починають робити фарш, ліпити. Тобто це у них означає одна, як знаєте, як співає українська співачка Софія Ротар, одна родина за столом. Чи мені подобається це масло, немає ніяких посторонніх запахів і відразу береться корочки знаружи. Так, Всередину не попадає зайве масло. А це що означає? Що ми використовуємо тільки високооленову олію. Друзі, ефо-шеф – це те, що потрібно для ваших страв. Використовувати не тільки у ресторанах, але й у побуті. Я використовую, маю собі додому, взяв наша група. Тобто, воно реально дуже круте, тому усім рекомендуємо. Професійна кулінарна високооленова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Угу. Так, наші пельмені вже трішки обсмажились, угу. Нам цього досить. Далі ми беремо вершки. Угу. І додаємо туди. І додаємо наші вершки. При цьому зменшуємо температуру. Ми не відварювали пельмені, нічого. Тепер нам потрібно додати сюди сіль. Звісно, трішки цукру. А ще, друзі, знаєте, чому для японців пельмені дуже особливі? Розказую. Тому що вони вважають, що я вже почала говорити про ніч перед Новим роком, що зустрічаються два знаки зодіаку. І тоді життя, вони вважають, змінюється. А наш пельмень – це коло, і вони вважають, що так знак зодіаку краще змінює людину. Ну і по-друге, для них пельмень – це капіталовкладення, уявіть собі, тому що вони вважають, що він схожий на срібну монету. Тому треба обов'язково щось зробити у ніч перед Новим роком з пельменем. Нашим пельменям залишилось готуватися максимум хвилин 5, тому ми вже відразу приготуємо для них для подачі трішки цибулі. Угу. Обожнюю цибулю, знаєш, ти її не любиш, то ти з'їси дуже мало. Так, друзі, повертаємось до минулої програми. Я беру у руки телефон, заходимо на фейсбук-сторінку «Файно Маркета». Рубрика «Запитаю сусіда» наша постійна. Отже, згадуємо минулу програму і запитання до неї. Тож, у якому році в Йокогамі відкрито музей такій популярній страві, як рамен? Правильна відповідь – у 1994 році. І ми вітаємо переможницю – це Ніка Вероніка. Дякуємо вам за ваші відповіді, дякуємо, що приймаєте участь дивитись нашу програму. Вітаємо, представник «Файно Маркет» обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде! Ну що, Макс? Уже протушилися вони достатньо. Я думаю, що вони навіть вже готові. Далі беремо маленький шматочок пармезана. Все затираємо пармезаном. Побільше можна, побільше. Кать, давай не побільше, а скільки потрібно було на відео. Побільше вони стануть як резина. Багато це не значить хорошо. Давай я хоч закрию. О, гаряче, гаряче, гаряче. Так, і поки буде розставати наш пармезан і трошки протушиться, угу. Ми доріжемо ще трішки петрушки.
А я поки розказую історію про суп із ніжних вушок, які виганяють застуду. Цікаво вам? Мені також розказую. У стародавні часи у Китаї, коли приходили холодні часи, була проблема, що обморожувались у китайців вуха. І був хлопчик, який з дитинства мріяв лікувати і бідних, і багатих, і дітей, і дорослих. І ось він виріс, поїхав до батьків у село, там побачив, що там також є така проблема, що там також обморожують вуха. І він поїхав до міста і подумав, так, що ж його робити? От пельмені схожі на вухо людини. І що він зробив? Поїхав в село до батьків, поставив великий казан, зварив там пельмені, додав туди спеції, багато-багато всього. Почав додавати до бульйону, роздавати усім хворим цю страву. Вони казали, що у нас червоніють вуха, підвищується тиск, у нас підвищується температура. І 2-3 дні вони поїли ці пельмешки і все. Вуаля, вони здорові! Тому і почала йти така легенда, що пельмені дають тобі здорове тіло та дух. Так, тепер додаємо сюди цибулю. О, як красиво цибулю. Вийшло! Додаємо сюди нашу петрушку. Аромати які! Закриваємо і протушуємо ще буквально декілька хвилин. Хвилини, давай, 4. Я думаю, можна поки що відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера Fine Market «Запитай у сусіда». Нагадуємо, що ми у неділю заходимо на фейсбук-сторінку Fine Market і під нашою програмою ми відповідаємо на запитання. Тож увага, запитання цього тижня. Як називаються китайські пельмені, які виготовляються з рисової муки? Хто першим правильно відповість на запитання, отримує одразу від представника Fine Market 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіхів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. У вершковому соусі. Тобі хвата? Ще! Ну як це вистачить? Головне, знаєш, що мене радує? Що ти не можеш одібрати, де твої, а де мої. Тобто будемо їсти. Ось твій, ось мій. Що там не можна розібрати? Ось на тарілці, ось твій. Лапать. Воно ось мій, малесенький, красивий. Так, друзі, подивіться, яка краса. Така краса у нас вийшла, ароматно. Нам не краса важлива. Ти пам'ятаєш, що ми робили спочатку програми? А, нам треба перевірити, чи дійсно буде смачно. А ти не будеш куштувати? Ти пробуй. Я полчаса подожду. Фарш відчувається. Ну, одразу відчувається вершковий соус. Ну, непогано. Що ти скажеш? Перевірили рецепт. Це смачно, але занадто довго. Це того не варто. Це зайва трата лишніх продуктів. Цей шматочок пармезану можна було по-іншому приготувати. Вершки можна по-іншому було використати. Ну, якщо готуватися як пельмені в вершковому соусі з сиром, то ні, це страва не смачна. Ну, загалом. А якщо готуватися трішки по-іншому, то да, це дуже смачна страва. Тобто, як страва – це смачно, а як по затратах, продуктах і свого часу – це зовсім того не стоїть. Але, можливо, у вас, шановні телеглядачі, буде зовсім інша думка. Ви можете купити у Fine Market пельмені на пательню, зверху вершковий соус, сир і все. І також спробувати, можливо, вам сподобається. Можете скуштувати це спробувати. Угу.
ми будемо з вами прощатися. Дякую, що дивилися нас і були разом з нами. З вами було гастрошоу «Гурманія». Макс Анікульчук і Катюха Лунгу. Бувайте!